Клуб любителів мотоспорту почав своє існування 2 роки тому. Він невеликий, але прагнення і бажання його учасників далекоглядні. Команда завжди тримається разом, підтримує дружні зв'язки зі своїми колегами з інших міст, відвідує злети клубів. 21 квітня в Україні вважають днем масового виїзду мотоциклістів на шляхи. Акцію «Увага, мотоцикліст» учасники клубу влаштовують вдруге. Таким чином вони хочуть привернути увагу водіїв авто до себе і дотримання правил руху. Мотоцикл опаснее автомобиля, поэтому если автомобиль не пропускает мотоцикл, мотоциклист по-любому уступит. И водители автомобиля это знают. И иногда бывает, что они уступают дорогу, где-то там прижимают, как-то затирают. У нас большая просьба к автомобилистам, ко всем видам транспорта, который двигается. Так же самое и сами будем от себя требовать и воспитываться, и, ну, как говорится, соблюдать субординацию, чтобы и мы соблюдали, и автомобилисты соблюдали. На плечах Сергія відповідальність за безпеку усіх учасників клубу. Він перевіряє справність мотоциклів перед кожним виїздом на трасу. Сергій очолює колону і контролює режим швидкості. Минулої осені він зазнав неповагу одного з автомобілістів на собі. З переломом ноги, чисто із-за того, що чоловік не вовремя включив поворот. Почав поворачувати, вже маневр почав совершати тоді, коли поворот був ще виключений. Він його включив, як говориться, опосля. Щоб не створити аварійної ситуації, водії автомобілів повинні уникати різких маневрів, частіше дивитися у дзеркала заднього виду, гальмувати акуратно і прогнозовано. Акція, внимання, мотоцикл. Більшість автомобілістів з повагою поставилися до запропонованих листівок нагадувань. Да, правила соблюдайте и какие проблемы? Ну, хорошо, очень. Соблюдайте правила? Конечно, да. Загалом 400 листівок розійшлися до рук кермувальників по всьому місту. І, як кажуть мотоциклісти, якщо хоча б одного з несумлінних водіїв їм вдасться переконати, це буде вже маленька, але перемога. Катерина Севастьянова, Ігор Вершинін, новини телекомпанія «Луч».